Філіппінець Кікс Мендіола розробив машину для польотів у Часпік. Вона схожа на великий дрон, злітає у повітря за допомогою гвинтів. Але, на відміну від безпілотника, вміщує одну людину. Цей літальний апарат підіймається на висоту 6 метрів і розгоняється до 60 кілометрів на годину. Розробник каже, створив його, щоб швидше долати затори. Винахід уже зацікавив австралійську компанію. Вона планує запустити його в масове виробництво.